Мирний план врегулювання ситуації на Донбасі напередодні представили у Сенаті Франції українські депутати Вадим Рабінович та Нестор Шуфрич. Свою позицію щодо встановлення миру вони обговорили з Наталі Гуле, керівником Сенатського комітету з питань безпеки, і закликали європейських політиків допомогти Україні в реалізації програми. Ми тільки що представили мирний план в одному з самих, я вважаю, оплотів демократії в Сенаті Франції. Ми сьогодні поговорили о мирі. Мы получили союзников, одну из известнейших сенаторов Франции, которая тоже хочет мира и говорит о том, что замороженный конфликт в центре Европы плохо и для французов, и для всех стран других. В сегодняшней концепции, которая была и обговаривалась и согласована в Минске, на встрече Виктора Медведчука с лидерами так называемых ДНР и ЛНР, находится весь комплекс мероприятий, в том числе и предлагаемый проект изменений в Конституцию, который предусмотрен комплексом мер по реализации Минских соглашений. Я дуже рада зустрітися з паном Рабіновичем та паном Шуфричем. І на це є дві причини. Перш за все, вдалося продемонструвати силу парламентської дипломатії і принести мир на мою батьківщину, в Україну. Тому що мій дідусь народився в Києві.